извини, хозяюшка. Ахтырка, только что российский самолет сбросил бомбу на ТЭЦ. Только что, минуту назад. Тільки від початку цього літа і тільки з районів Курської області по нашій Сумщині було завдано майже 2000 ударів. Артилерія, міномети, дрони. Ми фіксуємо і кожен ракетний удар. І кожен з таких ударів заслуговує на справедливу відповідь. Буде цілком справедливим, щоб українці могли відповідати на цей терор саме так, як необхідно, щоб його зупинити. Терор повинен програвати завжди. Це базовий принцип захисту життя. President Zelensky of Ukraine says Ukraine's foothold into Russia is getting stronger as Ukrainian troops are now reinforcing this video posted online. Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. Створена військову комендатуру, призначена її керівника генерал-майор Москальов. Курська операція показала, що дійсно бити противника можна і потрібно на його території. Перенести війну, яку вони розв'язали з нашою країною, на їхню територію. Це був такий дуже великий удар по іміджу великого геостратега Путіна. Мені, як пресофіцеру, військовим комендантом була визначена задача – співпраця та координація роботи з вітчизняними та закордонними журналістами. Висвітлення тієї інформації щодо нашої роботи, щодо життя цивільного населення в засобах масової інформації. Це дуже важлива складова. Несколько слов о преступлениях ВСУ в Курской области. Российские правоохранительные органы продолжают получать сведения о случаях насильственного вывоза бандеровцами на Украину, не успевших эвакуироваться жителей Курской области. В том числе документируются и новые факты расстрелов укронацистами в Курской области гражданских лиц и жестокого обращения. Вызывает сожаление, что уважаемые на Западе средства массовой информации и неправительственные организации в упор не видят множество задокументированных фактов присутствия неонацистской символики в рядах ВСУ на нашей территории, а также совершаемых ими зверств. Как бы им не хотелось, тем журналистам, заретушировать картинку, все это просто у них не получается и рассыпается, потому что правду утаить нельзя. Основні напрямки, які входять до задач комендатури – надання гуманітарної допомоги цивільному населенню, а це включає дуже багато аспектів. Ми організовуємо належні умови для проживання цивільного населення. Ми дбаємо про їхнє життя і безпеку, забезпечуємо їх продуктами харчування, забезпечуємо водою. Безпосередньо мої обов'язки – це координація роботи поліції на території Курської області. Поліція зайшла разом фактично з військовими, і першочергові задачі, які були на поліцейських – це проведення контртерористичних заходів, треба було обліковувати населення, треба було нести там службу, охороняти об'єкти певні, важливі для нас, це і культурна якась певна спадщина, запобігати мародерству.
Ми знаходимося в село Сверлікова, виконуємо гуманітарну місію. Староста села, яка була вибрана серед тих громадян, які йшли в принципі на співпрацю і розуміють, що потрібно якось виживати і забезпечити населення даної громади хоча б самим необхідним і мінімальним. Тому саме старости збирали потребу щодо лікарств, щодо їди, щодо інших там якихось соціально-побутових моментів. І наша задача вже ці моменти закрити і привести ту мінімально необхідну кількість їди, медикаментів, там, побутової хімії для того, щоб люди більш-менш могли жити в комфорті. У нас немає там великогабаритного транспорту і немає необхідності вести, тому що це досить небезпечно. Тому ми розвозимо маленькими пікапами. Продуктові набори доставлені, вода доставлена, сьогодні лишився хліб. В даній локації, ви бачите, зараз військові привезли генератор для того, щоб запустити скважину води, для того, щоб забезпечити населений пункт водою. Українські військові намагаються робити все для того, щоб населення не відчувало тягот війни. Відразу готується укріплення для того, щоб не зірвали наш генератор. І скільки взагалі може забезпечити цей генератор, а наскільки він потужний? Цей генератор забезпечить водою цей весь населений пункт. В суджі запущена одна вишка з 3. Зараз буде запущена ще одна, і це дасть можливість запитати водою повністю весь населений пункт суджа. Таким чином створюємо умови для того, щоб цивільне населення, наскільки це можливо, в таких умовах почувалося більш-менш забезпеченим всім необхідним. В тому числі надаємо і медичну допомогу. Наші медичні підрозділи постійно працюють над цим і вже врятували не одне життя тих цивільних людей, які тут були кинуті на призволяще. Мене звуть Акім. Я лікар-ортопед-травматолог. Зараз ми знаходимося в населеному пункті Гуєво, це Росія, територія Росії. Надавали допомогу цивільному населенню. Тільки що оглянули жіночку, лежачу, дуже важку. Ось. Дуже прикро, що власні родичі покидали своїх близьких на призволяще. Мені важко сформулювати. Приємно, що ми допомагаємо людям, вони нам дякують. Ось, це приємно. Що вони нас не порівнюють з окупантами. Нам наше робити. Нас же никто не предупредил, никто ничего не сказал. Сельский смотался в первую очередь. И никто, и наша улица вся сидела дома, думали, как жили, и все. Они, твари, все поубегали, а все начальство, а колхозника оставили. Эвакуации как таковой не было. Объявления о том, что надо эвакуироваться, не было. Поэтому мы просим нас вывести отсюда. Ми хочемо виїхати, і все. Повторюю, на нашому рівні все, що потрібно, ми готові надати коридор. Поки російська сторона не скаже, що ми надаємо коридор свого боку, це нереально. Я, честно говоря, первый раз об этом слышу. Мы не видели, к сожалению, и ничего не получали на этот счет. Просто прямые данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобие концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы. Это, я напомню, между прочим, типичная практика немецко-фашистских оккупантов. Вы помните, как они угоняли советских людей, граждан Советского Союза в плен, в рабство? Это же просто один и тот же почерк. Тебя сюда. Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке. Это правда то, что она говорит? Ну откуда правда? Что это концлагерь? Здесь 100% вранья. Вот как им верить? Вот скажите, вот как им верить? Ну, не знаю, это ж ваши правители, не мои. Мы вам благодарны.
Доктора у нас есть, нас кормят, нам ребята воды привозят, нам все, что мы не просим. Да, я не знаю, как ей не стыдно. Это просто выгодно правительству и все. Нету ничего такого подобного на самом деле. И, в принципе, по телевизору в основном показывают то, что неправдиво. Особенно, если это какие-то... что-то связанное с войной. Никто никого не заставляет. Мы здесь просто сидим и ждем, когда наконец-то откроется хоть какой-нибудь коридор. У нас и было убежище. Я имею в виду, мы сегодня ребята пришли ваши, проверили. Все как положено, все. Ну, что им еще? Ну, вот двумя словами, что можно сказать госпоже Захаровой? Что она глупая женщина. Так нас бросили все. Я говорю, дали бы сейчас Путина на голову положили, вот топор. Я бы ему... Вы знаете, ребята, вот честно, я не подхалимничаю. Мы никогда не были за Путина. У нас... Вот по селу у нас 90% у нас против Путина. У нас все против Путина. Я не знаю, правду я скажу или нет, убьете вы меня за это. Мы бы хотели, чтобы у нас был белорусский батька, президент. Мы с ними разберемся. Ваши солдаты нас вывезли сюда, где более Песков безопасно. сказал, что никто об эвакуации не просит. Вот девочка, может, я не знаю. А что просить? Вы сельские власти, вы что, не Я вам приведу пример. Росгвардия шла вот так вот по улице, вот так люди, как вы стояли, подбрал и стрелял в голову. Едет инвалид на коляске, вперед его расстреливают. Людей, подождите, я договорил. Людей закрывали в подвале и не выпускали. Вот так, как вы, никто не ходил. За это расстреливали. Свет зажечь, либо там костер разжечь нельзя было. В Черниговской области, село Ягодное, 400 людей загнали в подвал и 1,5 месяца оттуда не выпускали. 15 человек там умерло. И вынести их оттуда никому не разрешили. Слушайте, мы поверим. Мы верим. Серьезно? Запиши, пожалуйста, мне с этой женщиной. Она мне поверила, потому что все говорят, нельзя вам верить. Вы фашисты. Я боюсь, что меня наши расстреляют потом. Я же говорю, что вы рабы, а вы не верите. Фашисты приехали. Заходите. Да как заходить? Я не могу. Я хлеба привез. Ну, спасибо вам. Уже не фашист сегодня, не? Сегодня уже не фашист? Не. Не, уже все. Сегодня нормально. Ви такий фашист. Ми європейська країна, ми європейська нація, ми поважаємо права людей, ми поважаємо закони. Ми хочемо жити в великій європейській родині, де є верховенство права, де є права людини понад усе. Відповідно, працюючи на території Російської Федерації, ми дотримуємося Женевської конвенції, ми дотримуємося інших гуманітарних норм права міжнародного. Відповідно, для нас це є дико там чи когось образити, чи над кимось познущатися, чи там щось промародерити. Тому ми говоримо про себе як про людей розвинених. Що стосується росіян, необізнані, мабуть, це від виховання залежить. Тому що навіть їхня релігія, яка би мала про це говорити, ну, на жаль, жодного священнослужителя не залишилося на території комендатури, яка нам підпорядковується. В жодній церкві не ведеться ні богослужіння, жодна церква не охороняється, не зібрані цінні речі, а вони дуже гордяться своєю релігією, своїм православ'ям. Кинута, просто так залишена. І нам приходиться вже залучати місцевих для того, щоб вберегти ці реліквії церковні, святі в деякому роді, і приймати зусиль щодо збереження. Иконы это с нашего храма, сверху вот эти иконы, это с нашего храма. Это плащаницы, Евангелие. Это вот все хранится, вот можно скрыть, это в коробке. Каждый храм это коробка. Тому це говорить тільки, певно, про виховання. В них немає нічого святого, нічого культурного. В тому, певно, велика різниця. Є приклади, коли
більш молоде покоління, навіть неповнолітні діти, більш свідомі, більш розуміють і розбираються в політичних аспектах, чим дорослі. А вы знаете что-то про войну, которую начала Россия, вот, про события, которые происходили в Украине вот, до событий 6 числа? Откуда вы брали эту всю информацию? Из интернета. Это же просто то, что показывают по телевидению. В основном это выгодно кому-то. В России это, конечно, выгодно российскому правительству. И то, что показывали по поводу украинской войны, ну, вот этого СВО, там показывали только то, что вот какая Украина плохая. Как Украина может быть плохой, если Россия буквально начала какое-то там освобождение, специальная военная операция. Операция для чего, для кого, кто просил. Це говорить про те, що той, хто хоче, однозначно знаходить можливість дізнатися правду, зробити певний аналіз, і це дає розуміння, що це можливо для кожного росіянина, тільки якщо би було бажання. Ті, хто не хоче, вони, в принципі, нічого і не дізнаються, і не знають, і не розуміють, і прикидаються, скажем так, имитируют слабоумие. Это, конечно, больной вопрос, но я в политике не сильно разбираюсь. Я никогда не влез в политику. Мы не политики, мы простые люди. Политика. В ней хрен разберешься. В этом политике никакой не больной. Я ж не политик. Я не разбираюсь в политике. Нам что показывают по телевизору, то мы и смотрим. Больше не политология. Мы не знаем, как это. Я в политике плохо разбираюсь, но как бы вот решили помочь Донбассу с Луганщиной. Я не разбираюсь в политике, просто Крым когда-то принадлежал России. А мы простые люди, то при чем? Мы-то не виноваты, ни вы, ни мы. Это Господь Бог им никак не разделит, не это всех вот этих, которых, не знаю, кто ли политика или... И вообще я плохо разбираюсь в политике. Я желаю, чтобы все солдаты были живы и закончилась война. Да ты... Я бачив це відео про розстріл наших військовослужбовців. Це надзвичайно жорстке поводження, порушуючи всі міжнародні правила. Звичайно, це мене обурює, але я особисто дотримуюся міжнародних гуманітарних правил. Ми з цивільним населенням не воюємо. І це я намагаюсь донести до всього особового складу, який виконує завдання у складі військової комендатури. Ми ж не росіяни, щоб знущатися над людьми туди-сюди. Навіть от елементарно там надаю допомогу росіянину, там, в принципі, можна десь знехтувати там правилами анестезії чи ще щось, там можна зробити йому боляче, але самому не хочеться. Ну, тобто, якась є людяність. Ми воюємо саме за свою ідентичність, за свою свободу. Що ми не такі, ми не злочинці, ми не кати. Ми нормальні європейці, нормальні люди, в яких є цінності, в яких є поняття законності, милосердя і всього іншого. Так воно і має бути. Це прості люди, незважаючи на те, що вони там з квітами, з прапорами зустрічали колони російських загарбників, які йшли на нашу територію. Що в більшості цього цивільного населення рідні приймали участь в так називаємій СВО и воевали против нас. Хочу сказать сегодня вам слова благодарности от всех матерей Суджанской земли. Спасибо тем ребятам, которые сегодня защищают Украину
и нашу любимую Россию. Однажды мой сын 3 года отслужил в Чечне. Сейчас рядом с чеченскими ребятами там, на Украине, воюют наши. Все це, скажімо, трошки задвинули, і на перше місце стала людяність. Очевидно, що громадянин Росії би нам не такий милий, але ми тут аполітичні і ми тут виключно виконуємо свою функцію правоохоронну. На даний момент ми їдемо на територію міста Суджа. Там будемо вести патрулювання. Наша робота – провести перевірку нарядів, а також подивитися, як патрулюють наші козаки. На даний час ми патрулюємо місто, перевіряємо людей, їхні документи. Багатьох людей ми вже знаємо в лице. Добрий день. Добрий. А якщо замки поцепить? Да, ну не помагай. Доброго ранку, як ваші справи? Потихеньку, слава Богу. Увага всіх, КАП в напрямку Суджі. КАП в напрямку Суджі. Противник, незважаючи на те, що це його територія, їхні люди, вони їх постійно обстрілюють, вони знищують цивільну інфраструктуру, вбивають цивільних людей, і з цим нам приходиться постійно боротися. Короче, мы за малым чуть не погибли. А Оля? Ну, посекло ее, и брата ей побыло, морда вся побыта. Их зашивали. В общем, короче, мы у Юрки, где це, поняв, брат її, дом, що возле трав. Що згорів? Що згорів, да. Ми у нього закривали окно. Фанера. Я шуруповертом закручую, Оля стоїть, а він стояв посередке, возле стола, Юрка. І така, мене отак вот, а на Юрку весь оцей пролетіло, стол, і на Олю, отак бочину, короче, ухо і щеки посекло. Рассекло, їздив, зашивав її. В общем, нам сказали, що це прилетів КАП 250. Є ще мирні жителі по нашій вулиці, і далі на другій вулиці ще є. Но ми їх не бачили. Ми давайте хазяйство випустили, побіжали до ваших, що робити, і сказали, везіть сюди у інтернат. І це ж нас сюди привезли в інтернат. Як себе почуваєте? Тепер ти розумієш, Олечка, що таке русський мір? І вся грудина синя, я не буду вже показувати. Зашита я. Так що новини відрізняються, ті, що ми показуємо, і ті, що Росія показує. У мене істерика. У мене істерика. Я вірю. Я вірю. І якщо б можна було, головою вибилась зараз об стіну, чи об пол, якщо б щось поміняти. У мене сил немає. Я не знаю, за які гріхи. Я грешна, ми всі грешні. Я грешна, у мене гріхів багато. Мені все время казалось, у мене настільки гріхів, щоб я розплачувалась за всі. Ну зачем бомбить оце нас виживати із свого села? Я жива, Танечка, жива, я жива. Я дома. И Вовочка дома со мной.
Все хорошо, слава тебе, Господи. Аби ничего. Я пока жива. Вот тебе и все. До свидания, дочечка. До свидания. Скорее всего, что Владимир. Нина Николаевна, Владимир Михайлович захоронили. Все, как подобается. Спочивайте с миром. Хай земля будет вам пухом и рай на небесах. Дом завалился. Наши бомбанули, и все. Там не то, что наш дом, а вся улица полетела. Простите, наши это кто? Россия! Все прилетело, вы видите, второй этаж. Авиация? Авиация бомбила. Там второй этаж. Чья авиация? Российская. Это я не скрываю. Летает, вот так вот нас освобождает. Ваш дом там в Леонидово целый или разбитый? Разбитый. А вообще дома остались целые в Леонидово? Не осталось, все разбиты. Российская авиация. Ваша авиация не летает здесь, наша. Кап. Ракеты, которые прилетают, кто пускает? Ну, російський самоліт. Боялися української армії, коли прийде, а тепер треба боятися. Ми української не боялися. А тепер треба боятися Ми Росії. свої боїмося. Вони раз за село вже самольотами. Позивний Йода. Чим ми тут займаємося? Та все банально просто. Тут залишилося цивільне населення. Переважно це люди літнього віку. Кожного дня люди звертаються, кожного дня виникають нові непередбачені проблеми. Він хоча б зміг поспати і все. Обратиться к ребятам, военнослужащим ВСУ. Они, оказали мне помощь. Молодцы ребята, дай Бог им здоровья. Приходят каждый день. Обращаются очень вежливо с нами. Очень аккуратно. Все расспрашивают про все болезни, про все болячки наши. За період нашого перебування ми оглянули і надали допомогу більш ніж 500 людям. Так само і препарати ми роздали більше 1000 комплектів. Цих людей, можна так сказати, повний пакет хронічних захворювань. Так склалося, що рідні від них відмовилися. Влада про них забула, але для того є ми, медичний підрозділ у складі військової комендатури на території Російської Федерації. Идет женщина, мы спросили, где можно найти военного врача. Говорит, в интернате, в школе. Мы приехали в школу-интернат, там как раз ребята военные. Була породілля в місті Суджа. Говорю, так и так, у дочки схватки. Говорит, надо ехать рожать в Сумы. Коли мені доповіли, що ситуація критична, що є ймовірність того, що жінка може померти і дитина теж, мною було негайно прийнято рішення вивезти породілля на нашу територію.
Її доставили до закладу фахового і їй надають всю кваліфіковану допомогу. Мы приехали вот сюда, в эту больницу, уже врачи стояли, нас ждали. Ее только в палату, не в палату, на кушетку, она сразу родила. З'явилось на світ нове життя завдяки нашим військовим. Врачи хорошие. Я же спрашиваю врачей, я говорю, нас вывезут. Я уже замучила тут. Это начмед. Говорит, ну, конечно, говорит, будем разговаривать, вы вернетесь назад, говорит. Говорит, вас же в плену тут никто не держит. Мы уже нас начали в понедельник выписать. У нас внук 150 грамм не добирает до 2,5 килограмм. Пролежали как на курортах. Все нормально, все в порядке. Ой, ой, спасибо, ребятки. Давайте. А то сегодня ни дела, ни работы, ни обед, ничего. Сейчас это пойдем отдохнем. Ой. Я, например, была уверена, что я приеду домой. Вы как сказали, где взяли, там и вернем. Да. То как в анекдоте. Какой взял, такой и сдал. Да, так что я была уверена. Дала як Бога. Так, все, залишайте живі, здорові. Хай вас Бог береже, бувайте здорові. Бог вам дорогу хай дає, щоб ви живі і здорові були. 100 років, щоб прожити. Приїхали, привезли передачку татусю від донечки. Передачка від кого? Від дочки. Від дочки вгадали. Вона в Суми позвонила, там в неї друг. Оксана дочка, так? Да. Ну. Тримайте. Польше, спасибо, ребята. Ребята, спасибо. Оксана получила от тебя сумку с продуктами. Спасибо за продукты и спасибо ребятам. Все нормально. Будет возможность, виїжджайте. Тримайтеся. Большой. Что бабушка пожелает внучке? Здоровья, здоровья, еще раз здоровья, счастья, благополучия, чтобы было у нас у всех, у украинцев, у русских, у белорусов. Все, чтобы было хорошо. Славяне, давайте жить дружно. Все. Я думал, вы скажете о мире. Что Давай. может быть ценнее мира? Мир. Считаю, что нам необходимо, вот после того, что случилось последнюю неделю вот в Курской области, сделать такое возмездие, чтобы... Вот надо все, что там в Курск вошло, а там по подсчетам военных, которые не афишируются, дивизия в целом, если несколько бригад. Это не просто. Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете? Ковровым. Недаром, кстати, я надеюсь, что к этому и готовится, потому что недаром столько эвакуаций. Не будем Иначе чего эвакуировать наши столько планы тысяч людей? обнажать. Я тоже Я с вами согласен. Нет, это мое желание. Пока я не вижу. И мое этого. тоже желание. Я про это говорю как который день в эфире. Ой, смотри. Сейчас я машину припаркую и где-то посмотрю. Сьогодні в 11:30 російські війська завдали удару по місту Суджі. Ми бачимо вирву від прильоту ракети, ми бачимо згорівшу підстанцію, ми бачимо вражені будинки. Росію розумом не зрозуміти. Все, що намагалася зробити українська армія для мешканців Суджі, все перекреслено одним вибухом. Пострадал, будем ходить, потому что окна выбиты, все. Это наши, наверное, нашу стреляли, я так думаю.
показували наші офіцери їм кадри, що відбувалося на території України під час заходу туди російських військ, як знищувалися наші міста, як повністю спалювалися, стиралися з лиця землі населені пункти, як гинуло цивільне населення, гинули діти. Вони казали, що це постановочні кадри. Але зараз вони побачили все це на собі, що це не постановочні кадри, що так от воює російська армія, яка знищує все живе. Ми знаходимося в населеному пункті Лебедівка. Російські війська просто звіріють останні 3 дні. За останні 3 дні було скинуто 148 кабів, із них 16 по населеному пункту Лебедівка. Це була школа. Була. Російські війська знищують все живе довкола. І людей, і інфраструктуру, і їхні помешкання. Ну що, готові, зібраті? А сумки можно какие-то взять? Швиденько. сразу выезжаем. Одеваемся. Быстро только. Наташа, вы же это самое, у нас только 2 места. Мы сейчас отвезем Наташу с детьми. Нет, я маму не брошу. Да я вернусь за ней. Я ее не Он вернется Хорошо. сейчас. Будем тогда ехать В багажнике. Ладно, багажник. Вещи наши, что Ну, так надо определиться, либо все Наташа, ездить, либо значит так, вещи. они за мной приедут, вечером-то и тебя заберут, потом меня заберут. Бутылочки, бутылочки. Слез, бомбик. Давайте. Ну да что ты просто, только тихонько, без слез. Мама, давай. Уйди. Брысь отсюда. Сідай, Наташа. Брысь отсюда. Достала. Давай, Денис, давай. Все. А сейчас мы приедем за мамой. Давай, все. Не плакай. А де салфетки Паша не попав? Друже, подлокотник обратно. Пока не Да. Дайте, что есть, дайте, пожалуйста. Какое там спасибо. У меня малая лопня. Это Лебедевка прямо рядом. Что у вас там случилось? Расскажи мне. У нас куда-то не А кто стреляет? Русские. Слышите? Это они по вас стреляют? Да? А почему? А как же вы спаслись? Украинские солдаты вас спасли? Да. Ну и слава им, Господи, что они так сделали. Мы тоже им благодарны. Знаешь, как вот это всего жалко. Вот она, Наташка, поехала с Лебедевки с малыми, сердце кровью обливается. Ну мы-то взрослые уже, но они-то детки. Нажимай на вот эту кнопочку. Ну как, уже жалко. Ну. Ну все, дома. Оставайся, домик наш. Сейчас открою этих. Извиняйте меня, курочки, уточки. Оставайтесь, потом ничего не могу сделать. Все, с Богом. Будемо їхати швидко. Хорошо. С Богом, Господи. І літають дуже сильно дрони, так що Стріляли просто, ми були в погрібі полночі. А ми потім вийшли. І маленька плаче, Мішка, і плаче. Опять почала, опять це саме, не знали, куди бігти. Ну, в общем, стріляла страшно. Вчора і сьогодні дуже було просто. хто бомбить? Як ви думаєте?
Ну, русский кто еще? Что же, украинцы сами себе будуть бити? Это странно. І знають, що ми тут живемо, знають, що всі тут люди, скільки людей залишилося, і по домам лупять. Так, вони ж всім розказали, що ми вас розстріляли, от вони по вам. В клуб загнали, закрили клуб і спалили. А, ну да, нас же немає, понятно. Та можна ж лупити по всім. Бабушка, слава Богу. Ой, Петровна, слава Богу. Слава Богу. Ой, Дарина, какая красивая загорка. Антон, Я Быкова Валентина Васильевна, 54-й год рождения, 70 лет мне уже. Максим, сынок, Ольга, внуки Никита, Сашка, пожалуйста, просите коридор зеленый. Нам в Лебедевке негде жить, понимаешь, ты нас распомпили наши же свои российские войска. Спасибо вот хлопцам, которые нас 3 месяца поддерживали, и мы не умерли с голоду. Вот сейчас нахожусь в городе Судже, в школе-интернат. Нас сюда поместили временно. Но это временно, понимаете, домов нету. Дальше куда? Мы не можем вернуться в нашу Лебедевку, в наши дома в таком возрасте, начинать с нуля. Это очень тяжело, да и вообще это невозможно. Пожалуйста, выходите на правительство, на Владимира Путина. Пусть вспомнит про Курскую область, пусть вспомнит, что здесь при границе есть много людей. Почему они решили, что мы здесь пропали без вести? Это что, какая информация? Это кто такой ему довел? Это что он там, о чем думает? Если бы вот не нашим хлопцам, украинцам, привозили нам гуманитарку и воду, все абсолютно, вот мы и выжили. Вот я перед вами. Благодаря вот нашим украинским хлопцам. И нам здесь жить негде. Все тут разбомбили абсолютно наши российские войска. Все, спасибо. Пусть посадят. Під час виконання тут завдань ми вже бачили, що є загроза життю цивільного населення. Наші офіцери цивільно-військового співробітництва, офіцери прес-служби на своїх автомобілях вивозили цих людей, вибрали місце для розміщення цивільного населення в школі-інтернаті. Я в этой системе работаю. Все живут? Їдемо в Свердліков забирати людей, тому що люди у великій небезпеці. Пане полковнику. Можна сказати, що пощастило. Скоріш за все, подивимося ще. Що, які думки зараз? Не знаю. Доїхать би? Доїдемо, мабуть. Трохи в ушах дзвонить. Дзвонить нормально. Зв'язок присутній. Зевс, я светлый. Прием. На зв'язку. По нам дрон, но мы цілі, все нормально, доїжджаємо до інтернату. Так, добре, що в багажнику нікого не було. Да. Бо те, і балона газового, як зранку везли. От то було би. Маю надію, що щось буде, але хочемо передати привіт рідним та близьким. Сказати, що дуже любимо. Так.
Насправді так. Павлік, а що сталося? Нащо ти машину побив? Я командир, вибачай. Последний раз. Більше так не буду. Так працює безпілотна авіація. Коля! Ну що ти, Микольця? Аборіген Свердліковський. Да, точно. Привіт. Здравствуйте. Да, я вам могу... Арсенал. Що ти нам можеш? Я вже на зв'язок. Прийом. Знаете сколько? Такого. Може комусь даси тоді. Ми ж з найкращими там, Ну, понятно. думками, а ти зразу, а в мене все є. Есть? Микола, евакуйовуватись будеш? Не. Ти тут живеш? Да. Я пройду, подивлюсь. Да. Підсвітити? Та є. Что я говорю, видит как. Диви, почули Колю, бачиш зразу, і прискакали. Почтовый. Це ж породісті. Да. Ну там Так а чого ти нам не відправляєш голубей почтових з записками? Хлопці, привезіть цигарок, Вы так даже не знаете. привезіть буньку мені, бо мені скучно вже тут. Для історії, Коль. Да какая история? От хто б це робить? Хто це бомбить? Ну ты же понимаешь, она все равно скажет фейк. Не суть. Ти скажеш, що це правда, ще хтось скаже, що це правда. Ну кто мне, кто я и кто они? Ти безпосередньо свідок цих подій. Они что хотят, то и творят. Ані це хто? Ну, правильно, ну а кто вот это бомбит? Кто? Я или такой, как я? Ну скажите мне, ну зачем кидать бомбу вот в эти вот кусты? Зачем? Чтобы поставить вот туда 5 хат без окон, без дверей, туда. Ну зачем? Что там? Танк, машина какая-то стояла. Если 9-ку от танка не отличат, так что тогда говорить? Так хто бросає? Ну да ну кто? Ну что ты не знаешь, кто бросает? Россия же бросает. Понимаешь? Коля, подумай, може виїдеш? Да нет, ну что там, что мне ехать? Что мне терять у 70 лет? Что мне? А тут що в тебе? Тут моя родина. Тут моя родина, тут жена. А донька? Ты донька? Добре, Коль. Бережи себе.
Вже вп'яте приїжджаємо до Миколи, уговорюємо його виїхати. Це людина, яка має етнічні коріння українське. Має паспорт громадянина України, але у нього загинула дружина. Він не хоче залишати дружину. На превеликий жаль, в селі Свердліково залишаються люди, але безщадні обстріли цього села призводять до втрат мирного населення. Хотів би звернутися до російської влади, до російських Збройних сил. Навіщо ви знищуєте своїх людей? Ви ж християни, як так можна? Ви ж порушуєте всі можливі закони війни, міжнародні гуманітарні правила. Як так можна знищувати власний народ? Ви розповідаєте всьому світу про те, що Україна знищує своїх людей, та в Україні такого немає. Ви не люди. Росія – країна-терорист. Документы, я сейчас документ. Тут вот може його є слово. Я як працівник військово-цивільного співробітництва військової комендатури хочу сказати, що ось ви можете побачити за мною вже розвали. Скажімо так, ми коли сюди заходили, такого не було. Все було гарно, люди спокійно жили, а зараз приходить руський мір на руську землю. Вони знищують своїх людей, незважаючи на те, що вони тут є. Російська влада вважає, що їх тут немає. Нам сказало наше правительство, что все выехали, людей здесь нет. Как все? Они Там сказали, же... что нас нету никого. Да, нету никого, и нас вывезли. Вы готовы? Давайте быстрее. Да сейчас он лекарство одно взяла. Иду к Янке. Все, и там держитесь. На русский стреляют. Бабы, прилеты. Вчера сразу за минут 10-15 было. Ой, забыла, 67 прилетов сразу было. Так, час времени. Ракеты. Газовый баллон я вам привез, как и обещал. Картошку мы вам привезли, макароны привезли, консерв тоже мы вам привезли. Пожалуйста, это все для вас. Того еще вот раза есть хлебушка. Вот здесь еще вот привезли, там еще и водичка. Ну, есть пока, спасибо. Так что пока не обижается никак. Все нормально, все хорошо. Варим борщ.
возьми тарелку. Ми зараз знаходимося в такому мікрорайоні, називається у нас Замостя, міста Суджі. Наше основне завдання – це тут патрулювання території, спілкування з місцевим населенням в плані по їх забезпеченню, що їм необхідно. Там їжа, вода, якісь речі першої необхідності, доставлення їм у подальшого цього всього. Крім того, патрулюємо, обстежуємо територію на предмет можливого перебування розвідувальних груп ворожих або, можливо, співпраці місцевого населення із ворожою армією, тому що таке, на жаль, трапляється. Огромный привет, привет, мои золотые, привет. Там масло растительное, сахар, крупы. Ой, спасибо. И еще там музык бегает. Второй Мурзик? Музык. Второй? Да. У вас два Мурзика? Это вот. Мирне населення, яке залишилося. В моїй особисто парадигмі світу я не розумію, як можна знущатися там, як вони робили на наших окупованих територіях, розстрілювати, руйнувати будинки, грабувати. Тут насправді їхня армія, коли знаходилася, вони якраз і грабували місцевих. І, в принципі, всі руйнування, які вони завдали місту, завдано їхньою зброєю, не нашою. То для нас поняття людяності, законності і всього іншого, воно нікуди не дівається. Незважаючи на те, як би вони не вчиняли по відношенню до нас і до нашого народу, ми не маємо їм вподобатися. Котре показує те, що ми зберігаємо культурні цінності. Не так, як російські війська, коли зайшли на нашу територію, знищили, пограбували всі музеї, знищили історичні пам'ятки. Ми все це зберігаємо. Експонати на місцях. Було декілька прильотів поряд, вибиті вікна, але все залишилося. Ми цінуємо історичне минуле і ми дбаємо про те, щоб історія залишилась у народу, але щоб вони пам'ятали своє коріння і пам'ятали, до чого може привести забуття історії. І вони повинні знати, що місто Суджа, вона колись входила до складу Сумського козачого полку. Курська область була, согласно преданням, оцей район Суджанський район. От Залещенка, знаєте, де отам? От, Тільки що звідси приїхав. де П'ятерочка. От там стояла застава, границя була. Туди це Україна була, сюди де шлях, це була Росія. Отак воно ділиться. Согласно преданням, це не той, не при мені Крим тільки передавався. Часть Украины вот до там какого-то, а часть Россия. Ну, в Судже даже Не в самой два Судже. дня в Судже было
столица Украины. Украинская Народная Республика. было. Серьезно, Ну, ребят, ребят, мы ж не против. Мы ездили, и к нам ездили. нам эта земля Мы не будем ездить, правильно? Будете. Мне Львов нравится, красота. Почему? Не будем. Как вы вообще представляете, 10 лет Россия бомбит Украину, убивает, 2,5 года. Давайте не будем на политику. Давайте о городах. Это же не политика. Убийство Как не это Львов? политика. Так Львов бомбят каждый день. Вчера в Одессе бомбили, позавчера Ой, в Киеве я Одесса, был. Рабская пристань, а Львов, там мне нравится кладбище старинное, там склепы, там Адам Мицкевич похоронен, какие брусчатки, ой. Ужгород, Мукачево, Еремче, это ж где только не были, а? Вы говорите, что будете ездить. Как вы будете ездить, если ваши солдаты расстреливали людей? Насиловали детей? Он не хочет. Расстреливали стариков в инвалидных колясках. Как вы будете ездить? Ой, а мы при чем? Так, а вы ни при чем, вы же не в политике. Мы не политики. Убийство это политика? Мы не политики. Подождите, мы простые люди. Убийство это политика? Мы вам сочувствуем. Нам не надо. Глубоко. Теперь мы вам сочувствуем, И мы- потому что вы избрали диктатора своим президентом, который убивает детей и посылает ракеты на детские больницы. В Киеве в Ахмадет прилетела ракета в отделение, в котором лечили детей от рака. Как вы считаете, украинцы простят? Вы бы простили? Нет. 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 Ну кому эта война нужна? Ни вам, ни нам. Мы простые люди, а что там Мы сидят? же ее не начинали. Ну и мы же не начинали. Ну, с вашей страны пошла война. Я понимаю, ну на данный момент я считаю, что мы уже, как бы сказать, для нашей стороны мы не существуем, наверное. Ну, в России сообщают о том, что мы вас расстреляли. Бред. И вырваться мне до наших СМИ, то есть корреспондентов, и высказать вот это все, что я видел, что я испытал ихнюю помощь, нашу помощь, нашу. А вы скажете это? Конечно скажу. Я не боюсь, я же жизнь почти прожил. Я не боюсь. Показывайте, хотите. Не боюсь, потому что я уже натерпелся от наших. Хватит. Боитесь? Такие это дела. Спасибо вам, что хоть вы берете у нас интервью. Ця робота, вона була вкрай необхідною, вкрай важкою. Знайти родичів, мешканців, яких тут кинули. І показати їм, що їхні рідні, їхні близькі живі, що про них піклуються. Ваші дівчата дзвонили до мене вчора. Увидели наше відео і просили нас заїхати, спросити, як ви там. Дети милые, низкий вам поклон. Берегите своих деток, моих правнуков. Ой, я живая еще, но неизвестно, сколько бы. Самое страшное, я не могу заплакать. Ой. Я родилась в войну и умираю в войну. Ой. Ми зробили так, що всі побачили, ще раз кажу, що українська армія, українські військовослужбовці, українські люди, вони ніякі не фашисти. А пошук людей, пошук рідних, близьких – це край необхідна справа. Як ваша фамілія, ім'я по батькові? Ну що це? Ну, може, вас родичі шукають? Ми журналісти. Ми журналісти Ніхто військові. мене не шукає. Я вже це чув 100 разів, але потім виявляється, що шукають родичі, Ні, починають ні. передавати посилки і все У мене таке. родич у Курську.
Батько. Дочка. Ну, так є же ж родичі. І вони шукають, вони за вас переживають. Як вас звати? Кажіть. Антоніна Григорівна. А фамілія ваша як? Самбурова. Так вас шукають. Ищет вас Гриненко Юлия Андреевна, 89-го года рождения. Внучка. Самбурова Антонина Григорьевна, 41-го года Внучка, рождения. внучка. А в Аврите никто не ищет. Я вам даже письмо от нее прочитаю. Хотите? Ой, пожалуйста. Прошу вас дать информацию о Самбуровой Антонине Григорьевне, 41-го года рождения. Она проживает на улице Набережная на Замосте. Мы очень о ней беспокоимся. И если можно, передайте, что она, чтобы она держалась и берегла себя, что мы постоянно думаем о ней. Юлечка, Виталий, герой в этом. Крім того, що ми їдемо по адресах, де живуть місцеві, я конкретно зараз дивлюся, щоб нам в спину не прилетів ворожий дрон. Як тобі взагалі подобається твоя робота? Найкраща робота в світі. Тут у нас порядок. Так точно. Це все добре. Хлопці на місці, хлопці несуть. Добре. Що тут люди? П'ють воду, хліб подвозять. Так. В принципі, Не голодні. Генератор працює. Ні, от навіть буквально от їхали, зупинили пару. Кажуть, ми йдемо з кухні. Кажу, що робили, документи на місці. Все, удачі. Через центр сюди. Одною з задач є це дотримання правопорядку в місті. І ми забезпечуємо цей правопорядок. Іноді я теж з хлопцями виходжу і, скажімо так, хожу з ними. Це нормальне явище, щоб все бачити своїми очима, оцінювати ситуацію, бачити, що відбувається, поспілкуватися з цивільним населенням. Майже постійно ведуться обстріли. Більшість населених пунктів повністю знищена. Свердлікова знищена, Дар'їна знищена, Ніколаєва Дар'їна знищена. Все знищено. Плєхова немає, нічого немає. І ви бачите, в суджі вже треть суджі знищена. Незважаючи на те, є там цивільні люди, немає. Росіяни все це зараз нищуть повністю. Тут є люди. Доброго здоров'я! Спасибо большое. Так, спасибо большое. Ну, храни вас Бог. Счастливо, мусульман. Да. Значит, да.
Рука тільки, а так норм. Коротше, така 31 грудня. Наступаючим. Не заводиться? Там колесо. Дед, квіз. А? Допомога, надо, є скоро. Шеф, їдемо. Валер, багажник. Ось сюди його машина. Я ні чую. А? Не чую, кажу, ніху баба. А, другий раз. Там Hyundai, тут течик, да? Та нормально. Дякую, пацани. Дякую, дякую. Тебе є мікрофон? Да. Кольцо с ним пока не опухло окончательно. Выйди на светло, ты ж киношник. Просто знімаю, щоб не цей. О, це нормально. Давай на іншу. Стой, ну, пане полковнику, давайте. О. Ти знаєш теж, да, це не херовий ще результат. Якщо 2 за місяць і отак, от, то... За півтора місяця, да. Так, я хочу покурити. Я теж. Незважаючи на ризик власного життя, військовослужбовці військової комендатури продовжують сумлінно виконувати поставлені завдання. Скажи, що стало. Коротше, FPV зловили, поняв? Вона летіла. Ловили? Просто сильно вінтом намотало, так. Дуже сильно. Треба це. Зробив, з ребом їхали. Все з ребом, все включено було, все як має бути. І це в районі маслозаводу десь, так? Ну, ми поїхали відносно, як їдеш до маслозаводу, наліво повернули вулиця. Там і гаражик такий великий. Так. Гаражик, там де можна сховатися. Якраз викликаю наряд. Нічого. Відносно, так, слава Богу. Та це ж не найгірший варіант. А що висіло, не роздивилися? Потім ще один прилетів. Десь десятку там ми збили ще один. Так? Ні. Друже, ти як? Окей. Пальці? Не тільки нам ловить дрони, так? Да. Що? Що, пішли? Ви маєте ще день народження, давайте тоді це оформляйте. Полная деградация представлений о человеческой морали, о сути мира. Если мы берем цель, это, к примеру, один город, там одна область, еще что, но ее так вычистить, что там просто ничего не оставалось. Надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта. Ну да. То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса. Красный шар летел какой-то, красный свет. Ой,
Страшно. Женщину у нас убила, похоронили. Доченька, не переживай, бери себя, все нормально. Малыш. Очень быстро все это. Страшный взрыв, что внизу аж подвальные вот эти вот, где было убежище, заходили стены аж. И если рядом бы вот чуть-чуть ближе она упала, то тут бы были... Намного больше, Да тут бы ужас, что было. Ну, скільки тут? Ну, менше 100 метрів. Головна задача зараз це перший поверх, щоб люди могли жити. После вчерашнего, да, мы как раз сидели, заряжали фонарики, и такое прилетело. Все там повыбивало. Не больно? Тут тоже немного посносило, да? Случилось, так что не могли прибрать. Девчуля, а що ви? Борщ. Украинский. Український? Да. З м'ясом? С мясом. А ну покажи. Естественно. Он еще не готов еще. Пойдемте, пройдемся. Воронка. Почему страшно? Сдыхать неохота раньше времени. В чем я виноват? Страшно. Если накроет, так пусть сразу, а если, не дай бог, зацепит хорошо калекой, что потом? Тогда все. То сразу сдохнешь, а то будешь еще мучиться. Все равно сдохнешь. Вот и все. Перший скинув капу. Я на я розумів прийом. Да давай потянем лебедка, может что-то получится. Плюс. 17:54 був прильот каба, пряме влучання школи-інтернат. В школі знаходилось 95 чоловік. Все будет хорошо с палочкой. Я тут начинал, я буду грудью. 4 тяжелых там вывезли раненых, остальные сейчас люди здесь, если и лежачие. Поэтому будем сейчас потихонечку выйдем. Очень много эпиришек. Плюс. Все, поехали. Небо! Россия дальше продолжает бомбить. Завалило же меня. Ноги целые, не поломало? Да нет, не поломало, видишь. Штаны порвало. Да, это штаны. А это... какой дед погиб там сидит на входе, приваленный к панели? Ну, какой-то был, да. Ребята начали откапывать. Сначала женщину, Валентину. Ну там 2 женщин не могут еще деблокировать, они там под завалом. Да. Я же говорю, меня еле-еле ваши откопали. Ну, ломами приподняли, я уже босиком. Он обули, одели. Раненые тут есть? Кому треба мобільна допомога? Лавочки немає. Нема лавочки.
Ти ж тут ще покажи мені. Бабушка Зина, все нормально? Звонила ваша Юля. Сказала, что вас очень любит. Ну а мы зачем? Трупы наши зачем? Ну за что я погибаю? Ну ничего не делала. Живо, да? Живы, вот мы живы. Видите, а вы надеялись, что они вам дадут коридор. Вот вам коридор. Надеялись. Вы видите, какой коридор? Я вижу. Для росіян буде, скажімо так, одним позитивним питанням, якщо ці люди загинуть. Чому? Тому що вони не зможуть розповісти правду. А ця правда Росії, владі Росії не подобається. Ці люди їм не потрібні. Ці люди знають правду, а правда росіянам не потрібна.